Рішення міжнародного суду ООН може стати першим у цілій низці ухвал, які визнаватимуть порушення Росії міжнародного права. Так вважає посол із особливих доручень Міністерства закордонних справ України Антон Кориневич, який є агентом суду ООН від нашої країни. Нагадаємо, що в 2017 році Україна подала проти країни-агресора позов. У ньому Росії звинувачують у порушенні двох конвенцій про боротьбу з фінансуванням тероризму і про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. У червні відбулися публічні слухання у цій справі. Далі суд має оголосити вердикт. Традиційно від дати завершення усних слухань до дня ухвалення рішення минає орієнтовно півроку або трохи більше. З нами на зв'язку Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права КНУ імені Тараса Шевченка. Пане Романе, чуєте нас? Вітаю. Вітаємо вас. Отже, рішення Міжнародного суду ООН в справі України проти Росії, воно може стати, ну скажімо так, першим у цілій низці ухвал, які визнаватимуть порушення Росії. Що це дасть Україні і чи допоможе це в наступних справах проти Росії? Ну, це дуже сильно допоможе в наступних справах, тому що Міжнародний суд ООН дасть юридичну оцінку і чітко вкаже, що Російська Федерація є порушником міжнародного права, встановить факти, на які будуть посилатися інші міжнародні судові установи. І загалом рішення дасть підставу іншим державам, іншим міжнародним організаціям застосовувати подальші санкції проти Російської Федерації. Також рішення Міжнародного суду ООН дуже важливе для підручників з історії, для встановлення істини, тому що одна справа, коли ми маємо політичну заяву, хай навіть лідера якоїсь держави, чи маємо рішення якоїсь міжнародної організації – всі ці заяви є політико-правовими. А Міжнародний суд ООН – це все ж таки головний судовий орган Організації Об'єднаних Націй, міжнародної організації, куди входять всі держави. До Міжнародного суду ООН зверталася вже велика кількість держав, і вони сподівалися на правосуддя саме в рамках Міжнародного суду ООН. І от на переговорах з цими державами, коли ми будемо аргументовувати позицію України, твердження, встановлені Міжнародним судом ООН, будуть сприйматися значно краще за будь-яке політичне твердження. При цьому треба розуміти, що навіть в тому самому Міжнародному суді ООН ми маємо ще один позов проти Російської Федерації, пов'язаний з Конвенцією про заборону злочину геноциду, в якому ми не стверджували поки що, що Російська Федерація вчиняла геноцид на території України, але заявляли про те, що Російська Федерація незаконно використовує твердження про те, що в Україні відбувався якийсь міфічний геноцид проти російськомовних чи проти якихось руських і так далі. Це теж дуже важливий позов. Треба розуміти, що пане теж Романе, 4-5 років з ваших слів можу зробити висновок, що все ж таки рішення, яке, нагадаю, ми досі очікуємо Міжнародного суду ООН, буде на користь України. Ну, ми не маємо в цьому сумнівів, тому що дуже складно говорити на чорне-біле, а на біле-чорне. Щодо конвенції про заборону всіх форм расової дискримінації, наша позиція співпадає з позицією Міжнародного суду ООН в попередніх розглядах. Тому тут ми бачили факт заборони меджлісу в Автономній Республіці Крим чи на Кримському півострові. Це факт. Це порушення міжнародно-правових зобов'язань Російської Федерації, бо Російська Федерація здійснює ефективний контроль над цією територією. І будемо сподіватися, що от в рішенні Міжнародного суду ООН буде написано «окупована територія». Так, не анексована, ні там якесь воз'єднання, ні. Чітко встановлений факт, що територія Кримського півострову є тимчасово окупованою Російською Федерацією. Щодо Міжнародної конвенції по забороні фінансування тероризму, тут трохи складніша ситуація. По-перше, тому що ми розуміємо, що ДНР, ЛНР не фінансувалися Російською Федерацією, а були контрольовані Російською Федерацією, тому тут нам треба довести в тому числі оцей от аспект фінансування. Ми показуємо повний контроль. Чи є це фінансування? Напевно, є.
Але складність в тому, що Міжнародний суд ООН не має на даний момент практики по застосуванню цієї конвенції. Україна є першою державою, яка почала спір щодо застосування положень цієї конвенції. І от тут важливо, так? Путін говорить, що ми хочемо нового світового порядку, ми хочемо нове міжнародне право. Але нове міжнародне право творить Україна, звертаючись до Міжнародного суду ООН, вимагаючи від нього застосувати положення певної конвенції для того, щоб нам з вами, нашим дітям, всьому наступному поколінню планети Земля було краще жити. І оце от єдиний цивілізований шлях застосування міжнародного права, а не його порушення, а не нехтування і не просто ствердження, що нам потрібно нове міжнародне право, як це робить Російська Федерація. Пане Романе, ну я зараз поточнюю ще стосовно цієї порушення конвенції щодо фінансування тероризму. Єдине, що зважимо увагу, акцентуємо для наших глядачів на Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій області, зокрема там ракетна небезпека, повітряні сили Збройних сил України про це повідомляють, і зафіксовано рух БПЛА невстановленого типу, ймовірно, Шахет, в напрямку північно-західної частини нашої держави. В мене уточнення маленьке є стосовно все ж таки от цієї конвенції. Да? Ну, давайте, три випадки є вже на тепер. Це ЧАЕС, ЗАЕС і підрив Каховської ГЕС. Ну, якщо от справді доведуть найближчим часом, це все фінансується з бюджету, ну, російська армія мається на увазі, то це зможе все ж таки пришвидшити визнання більшості країн Росії як держави-терорист, коротко, якщо можна. Тут, дивіться, треба розуміти, що наша позовна заява була подана в січні 2017 року. Ситуація в 2017 році і в 2022-му, вони, в 2023-му вони трохи відрізняються. І тут рішення Міжнародного суду ООН, воно вже буде не настільки актуальним, яким могло б бути, якби не було повномасштабного вторгнення. Але це не применшує значення цього рішення. А щодо того, що Російська Федерація є державою-терористом, державою-спонсором тероризму, чи як його не назвати, тут теж немає сумнівів. Так, Російська Федерація порушує абсолютно всі міжнародно-правові норми. Тому незалежно від того, як Російську Федерацію назвати, так, на Російську Федерацію накладені санкції, ми вимагаємо, щоб цих санкцій було все більше і більше, і будемо вимагати виконання і рішення Міжнародного суду ООН, і рішення інших міжнародних судових установ у вигляді виплати репарацій, у вигляді виплати компенсацій, у вигляді виплати сатисфакцій і так далі. Так, це все от той термін, який називається міжнародно-правова відповідальність Російської Федерації, який буде тривати ще багато років після перемоги України. Але це невідворотній процес. Пане Романе, ну ми розуміємо, так, що це встановлення справедливості, і як ви на початку зазначили, матеріал для книжок з історії. А що на практиці оці всі рішення, зокрема і Міжнародного суду ООН, означатимуть для Росії? Як це вплине на цю країну? Ну, виконання рішення Міжнародного суду ООН, як і будь-якого іншого міжнародного суду, трибуналу чи арбітражу, це також доволі тривалий процес. Очевидно, що Російська Федерація одразу не виконає це рішення. Тут треба бути реалістами, і наша боротьба з Російською Федерацією не завершується винесенням рішення МС ООН, чи Європейського суду з прав людини, чи там Міжнародного кримінального суду. Ні, робота буде продовжуватися, і нам потрібно буде всіма можливими шляхами тиснути на Російську Федерацію, щоб Російська Федерація кожного разу, беручи слово в Раді безпеки ООН, виправдовувалася за те, що вона не виконує рішення Міжнародного суду ООН. Щоб кожного разу, коли Путін заявляє про те, що вони діють відповідно до міжнародного права, ми могли сказати, що якщо ви поважаєте міжнародне право, то виконайте рішення Міжнародного суду ООН. Ваше пряме зобов'язання за цим міжнародним правом.
щоб кожного разу, коли до України приїздять лідери держав, які продовжують дипломатичні зносини з Російською Федерацією і які говорять, що давайте укладати мирний договір, ми могли сказати, що обов'язковою умовою цього мирного договору буде виконання всіх міжнародно-правових зобов'язань Російської Федерації, в тому числі всіх рішень міжнародних судів і пане виплата Романе, всіх компенсацій. Пане Романе, в мене тут просто єдине поточнення щодо обов'язкового виконання рішення ООН. Давайте повернемося до подій, пов'язаних з викраденням дітей. Оце Львова, Білова і Путін. Рішення суду кримінального. Да? Що в Росії заявили? Що вони нікому підкорятися не будуть, нічого виконувати не будуть. Взагалі для них це не є авторитетом. Да? Вони є членами Радбезу, членами ООН як організації, Російська Федерація, хоча там нелегітимно. Да? Але якщо таке рішення буде, і давайте припустимо, що є в МКС є учасниками на понад 100 країн, і провідних країн світу, а Росія так себе поводить. Ну, а де гарантії, що в разі рішення не на користь Російської Федерації, звісно, ООН не буде вчиняти так само, Росія не буде вчиняти щодо рішення ООН так само? Я навіть більше скажу, я можу дати гарантію, що Російська Федерація буде вчиняти так само. Тут треба бути відвертими. Питання ж у тому, що от цими маленькими кроками ми врешті-решт маємо дійти до справедливості. Міжнародний кримінальний суд на даний момент видав лише ордер на арешт Путіна і Марії Львової Білової. Вони не можуть заочно судити, тобто треба, щоб принаймні ці дві особи опинилися в Гаазі. Але якщо ви послухаєте сьогоднішню чи вчорашню промову Путіна, він говорить, що ми вивозили цілі табори, так, з тимчасово окупованих територій України і робили це для того, щоб захистити цих дітей. От в цих його словах, які є абсолютною неправдою, так, які є перекручуванням фактів, але ми можемо побачити, що ті, хто пишуть промови Путіну, розуміють, що колись він цілком ймовірно постане перед Міжнародним кримінальним судом чи перед спеціальним трибуналом щодо агресії. І от ці його слова, вони якраз спрямовані на те, щоб шукати виправдання. Що вони не вчиняли там геноцид, так, бо вивозили цілі табори, і не було цього от геноцидального наміру проти окремого етносу чи проти окремої національності. Що вони це робили для того, щоб захистити цих дітей, тобто не вчинялися воєнні злочини. І от те, що Путін почав говорити саме так, показує, що вони відчувають небезпеку від міжнародного права, від міжнародного переслідування. І розуміють, що їм потрібні будуть аргументи для того, щоб виправдовуватись. І наше завдання зараз – зібрати якомога більше доказів того, що ні, були вчинені воєнні злочини, можливо, злочин геноциду і так далі. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Ми, звісно ж, сподіваємося, що справедливість візьме гору і всі винні в тому, що коїться зараз в Україні, у війні будуть покарані. Роман Єдалєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права КНУ імені Тараса Шевченка, був з нами в ефірі.